Привіт! А в цьому відео ми перевіримо твої знання по Python на практиці. За допомогою цієї вправи ми перевіримо, наскільки добре ти вмієш читати код. І чи розумієш, яка буде послідовність виконання його рядків. А ця навичка неабияк важлива. Особливо в тих випадках, коли тільки знайомишся з кодом проєкту, проводиш код-рев'ю або використовуєш якісь сторонні бібліотеки. Адже ти не завжди можеш виконати код і подивитись, як він виконується рядок за рядком. Такі баяністі штуки, як переприсвоєння посилань, умови, цикли, залишимо осторонь. Тут я підібрав найбільш трушні штуки, тільки чисте задоволення. Тож, в рамках цієї задачі тобі потрібно сказати, які букви і в якій послідовності будуть виведені на екран. У випадку, якщо ми запустимо перший файл. Варіанти відповіді давати не буду. Тут, як в реальному житті, або знаєш, або не знаєш. І обов'язково напиши свою відповідь у коментарях. Тож давай, став відео на паузу і продовжуй, коли будеш готовий. Ну що, впорався? Давай спробуємо розв'язати цю задачу разом. Ну що, давай розбиратись рядок за рядком. Оскільки ми запускаємо цей файл, звісно, виконається спочатку перший рядочок. Тут будемо послідовно записувати усі букви, які будуть виконуватись. Починаємо, звісно, з букви A. Далі ми доходимо до імпорту і ниряємо у файл номер 2. Тож він буде виконуватись рядок за рядком. І наступна буква, яка виконається, буква I. Доходимо до першої функції, в тіло ми не заходимо. Доходимо до другої функції, в тіло ми також не заходимо, тому ми повертаємося у попередній файл. І, власне, буде виконана буква B. Далі трохи складніше. Ми бачимо функція обгорнута двома декораторами. Тут розібратись не дуже просто, але ми спробуємо це зробити. Згадуємо, що означає синтаксис декоратора. А він означає, що у нас вже, власне, є якийсь об'єкт, тобто функція. І створена функція передається вхідним параметрам у декоратор. Власне, у цей декоратор знизу вгору. Тож ми розуміємо, що відбувається виклик у другий декоратор. І ми попадаємо в рядочок 17. Тобто ми побачимо букву M. Далі створюється функція, і вона повертається в тіло, ми не заходимо. Ми виконали ось цю частину коду. Тепер ми попадаємо в перший декоратор, який загортає об'єкт, підготовлений цією частиною коду. В першому декораторі відбувається щось дуже схоже. Спочатку виконуємо п'ятий рядок, тобто ми побачимо J. Після цього створюється функція, і вона повертається в тіло функції, ми не заходимо. Тож ми змогли виконати ось цю частину коду. А тепер найцікавіше, ми тепер цю функцію повинні ще й виконати. Знову ж таки, згадаємо, що означає запис декоратора. Фактично ми беремо ось цю функцію, в неї прокидуємо результат роботи ось цієї функції, а в неї, в свою чергу, прокидуємо функцію сам. І як результат ми робимо виклик у об'єкт, який буде результатом роботи першого декоратору. Тобто ми бачимо, що результатом цього виразу буде функція, створена першим декоратором. В неї і ми зайдемо у першу чергу. Тобто в цю функцію. Тож ми очікуємо, що виконується буква K. А потім, сюрприз-сюрприз, ми заходимо у внутрішню функцію, яка була передана вхідним параметром. Тобто у цю функцію, у результат роботи цього виразу. А це, власне, ця функція. І ми попадаємо в рядок номер 20. Буква N. І аж потім заходимо у внутрішню функцію, тобто в сам. І сам виконується.
Але сюрприз, ми не бачимо тут жодного принта, ми бачимо тільки ретюрни. А це означає, що ми одразу, як тільки отримали результат роботи цієї функції, попадаємо в рядок 22. І ми очікуємо побачити букву O. Повертається результат, і пам'ятаємо, що ця функція була загорнута в попередню функцію, в попередній декоратор сюди, тобто ми сюди і виходимо. Результат цієї функції посилання res. Далі виконується 10-й рядок, тобто ми побачимо L. І отримаємо result. Виходимо із зовнішньої функції і отримаємо результат роботи оригінальної функції, який пройшов через 10 кругів аду, через 2 декоратори. Тільки питання, а який саме результат буде? Цей вираз поверне нам букву C або букву D. Який саме принт ми тут побачимо? Щось там підказує, що повинна повернутися буква C, оскільки це перший return, на який ми натикаємося. Але ми також пам'ятаємо, що finally виконується завжди. В будь-якому разі, незважаючи на те, чи буде помилка у блоці try, чи не буде там помилки, finally обов'язково повинен виконатись. І можемо вважати, що ніби як функція зарезервувала об'єкт C як return value, але в останній момент finally його підмінив, замінив, і насправді в результаті ми отримаємо саме букву D. Тож ми очікуємо все ж таки побачити D тут. Будемо вважати, що найскладніше ми пройшли, і далі попадаємо в рядок 19. Також пам'ятаємо, що тіло функції не виконується, тому ми переходимо на рядок 25-26, тобто вже дійшли аж до класу. І тут також бачимо декоратор. Але декоратор тепер поверх класу. Пам'ятаємо, що цей синтаксис означає, що ми, власне, спочатку повинні створити об'єкт, який буде прокинутий вхідним параметром у декоратор, тому що цей декоратор фактично означає наступне. X дорівнює декоратор і виклик самого класу X. Тобто ми завжди повинні тримати в голові, що об'єкт, який задекорований, повинен бути створеним в першу чергу. А при виконанні класу, власне, виконується його тіло. Тож ми побачимо букву G. І тільки після цього виконається виклик у декоратор 1 в цей, і ми побачимо J. В тіло врапера ми не зайдемо, але його повернемо. Оскільки ми ніде більше не бачимо виклик у X, тож ми можемо особливо не перейматись, чи буде виконана внутрішня логіка врапера, чи не буде. І далі фінішна пряма, доходимо до рядочку Other і робимо у нього виклик. Попадаємо в тіло функції, і тут відбувається імпорт file2. Ми подібний імпорт вже бачили ось тут, в третьому рядочку. Але в Python треба пам'ятати, що як тільки модуль імпортувався, будь-де в будь-який момент часу, він буде збережений в пам'яті, і усі об'єкти, які були підготовлені цим модулем, вони закешуються, і сам модуль закешується. Тому цей модуль не буде виконуватись другий раз. І ми вже не побачимо print, оскільки модуль вже не виконується. Його не потрібно збирати повторно. Тому ми цей рядочок повністю пропускаємо і попадаємо в рядочок 22. А тут дуже цікаво. Print E та print F. Ну, можемо по логіці здогадатись, що букву І ми все ж таки побачимо. А що тепер з приводу букви F? Треба пам'ятати, що AND – це логічна операція. Поверне
результат роботи другого виразу тільки в тому випадку, якщо результатом роботи першого виразу буде об'єкт, який конвертується у Boolean True. Але результатом роботи виразу print є об'єкт none. А як ми знаємо, none конвертується в false, тому нам не потрібно виконувати другий вираз, оскільки перший вираз вже конвертується в false і не виконується умова оператору AND. Тож букву F ми вже не побачимо. І все, далі ми виходимо із функції other, доходимо до рядочку 32 і отримуємо нашу останню букву. Тож, якщо ми зробили усе правильно, ми повинні побачити ось такий набір букв. Давайте запустимо наш модуль. Бой барабанів. Перевіряємо. AIB, MJK, NOL, DGJ і H. Тож ми бачимо, ми виконали задачу правильно. Напишіть у коментарях, де ви допустились помилки і що нового ви дізналися з цього відео. І обов'язково поділіться своїми враженнями, як вам такий формат відео. А на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.